Ми вважаємо, що середня освіта чи не найбільше потребує змін, і що це є фактично найважливіший період становлення дитини. В школі будуть використовуватися сучасні освітні методики, які не завжди в повному обсязі використовуються в звичайних школах. Наша задача за допомогою IT-технологій, IT-дисциплін, софта підготувати, власне, успішну людину майбутнього. Дітям не вистачає часу банально для спілкування з батьками вдома. Вони приходять, роблять домашні завдання, батьки разом з ними роблять домашні завдання, і це все не зовсім конструктивно. Тому ми прагнемо, щоб всі домашні завдання виконувалися протягом навчального процесу. На чому концептуально будується наша школа? По суті, на двох таких найбільших стовпах. Це розвиток компетенцій, компетенцій майбутнього. Їх багато, вони вже були давним-давно озвучені на Давоському форумі. По суті, ми їх вибрали звідтам. І друге – це система цінностей, правильна система цінностей, в якій мають перебувати наші діти. Це надзвичайно важливо.